З наступного року у нас знову починає працювати так званий дорожній фонд. Тобто це цільовий фонд, в який йдуть гроші від експлуатації наших дорог, від акцизів, від того всього-всього, в тому числі буде і від, я сподіваюся, від митного експерименту, який зараз проводиться. І з цього фонду ці гроші мають йти тільки на будівництво доріг. Нікуди, ні на які інші потреби. Ми бачили, що вже йде підйом будівництва доріг. В Польщу наші, до речі, відповідаючи, в Польщу наші люди на сьогодні їдуть будувати дороги. Бо в Польщі дуже велика сітка доріг зараз будується. Поляки поїхали в Англію будувати, українці приїхали в Польщу. Якщо ми чекаємо, коли росіяни прийдуть до нас. Ну, це вряд ли. Я вважаю, що якщо ми почнемо якісно будувати дороги, знову-таки тендери будуть вигравати українські фірми, це повертаючись до того закону, про який ми говорили, купуй українське, бо не завжди китайська фірма будівельна – це краще, ніж українська будівельна фірма. Або в контракті чітко буде прописана кількість людей, які вони повинні взяти на роботу тут, і таке все можливо робити, з яких матеріалів вони повинні будувати цю дорогу і так далі. Це інший, от, дуже потужний розвиток.